Вень для любителів музики і фестивалів це місяць євробачення, тому що всі чекають фіналу і дізнатися, хто ж стане головним співаком чи співачкою Європи на наступний рік минулого року. Калиш оркестра. Неочікувано для когось, а для когось і очікувано принесли перемогу для України по різному сприймають цю перемогу в Європі, та й зокрема в Україні. І ми знаємо, що цього року Україна не зможе прийняти європейських гостей. Тому раду підставила Плече Ліверпулі, Велика Британія. Тому сьогодні поговоримо із людиною, яка стовідсотково у вас українців, у нас українців, усіх асоціюється з Євробаченням. Це коментатор і ведучий Євробачення Тимур Мірошніченко. Радий тебе бачити. Привіт. Якщо говоримо про Євробачення зараз особливо у візитках артистів, яких оголосили так нещодавно, можемо чути, що це музичний фронт і голос України і Євробачення потрібне. Але разом із тим розуміємо, що це аполітичний конкурс, і конкурс, який забирає на себе новинний фон. Відповідно, фон війни він піде на другий план. Чи допоможе аполітичний конкурс Євробачення підтримувати тему війни у світі? Безумовно допоможе, тому що політичність конкурсу вона обмежується рамками ефірного того, що ми бачимо в ефірі, так і того, що безпосередньо стосується Євробачення. Так, але все одно на всіх прес-конференціях, на всіх якихось інтерв'ю, завжди питають. Те, що стосується як не крути, політики. Хоча знову ж таки, що вважати політикою, так я, наприклад, не вважаю війну в Україні політикою, так і все, що пов'язано, і все, що ми говоримо про те, що у нас відбувається, це не політика, це гуманітарна місія. Мені от дуже сподобалось минулого року. Як визначило, е визначила Євробачення європейська мовна спілка, заклик Калоша зі сцени, так, коли обсюка звільнити Маріуполь і Азовсталь, так вони так і сказали, що це запит гуманітарного характеру, і це логічно. Ну, яка може бути політика, коли людей вбивають на кожному кроці? Ми, якщо говоримо про а, Євробачення, так ми говоримо ще й все ж таки про політику. Можна по різному трактувати різні а, моменти, як, наприклад, цей заклик. Але, от новина, яка нещодавно так, голова комітету літніх олімпійських ігор, 24 у Парижі запропонував допустити до змагань російських спортсменів під прапором нейтралітету. Якщо складеться так, що європейська мовна спілка в 25-му році, можливо, 24-му році, скаже, що давайте під прапором нейтралітету росіяни білорусів теж допустимо до Євробачення. Твоє Ставлення до цього, ну, хто знає, що буде у 25-му році, по-перше, так чи буде, в принципі, кому під нейтральним прапором виступати, ми ж не знаємо, як будуть розвиватися події. Ну, це. Якась така новина з майбутнього, і зараз обговорювати, мабуть, немає не сенсу, тому що зараз позиція європейської мовної спілки вона абсолютно чітка. Євробачення було однією з перших інституцій, які а, дискваліфікували Росію. Білорусь ще раніше вони дискваліфікували після 20-го року, після подій у серпні 20-го року в Білорусі. Так? А, і це абсолютно правильно, тому що це. Основоположна взагалі цінність Євробачення, так конкурс заснували в 56-му році, якраз таки об'єднати країни навколо миру і зараз допускати країну, яка своїми діями а, руйнує, вбиває, знищує туди, де головна а, цінність це мир. Трохи сюр. Сюр. А, але все ж ми розуміємо, що це моделювання так, якоїсь неіснуючої поки реальності. Але якщо про повернення росіян і білорусів до. Цього конкурсу до участі в цьому конкурсі, коли це може стати можливим, п'ять років, десять років після війни, чи перший рік відразу, як тільки війна закінчиться, ми знову не розуміємо, як вона має закінчитися, так поки що, але все ж таки, це має бути ще тривала шліфовка, тому що ми розуміємо, що якщо відправлятиме Росія чи залишки Росії якогось артиста, то це артист, який підтримував путінський режим і був в Росії, і його е народ вибирав. Чи реально і доцільно його все ж таки допускати до цього конкурсу, який сфокусований навколо миру? Ну знову ж таки, тут вже інше буде питання. Так ми будемо продовжувати конфронтації всього світу з цією країною і залишати її за завісою якоюсь, так чи ми все ж таки спробуємо співіснувати у цьому світі нормально? Звісно, зараз. Про це навіть думати не хочеться і там складно уявити, як це можливо, так але рано чи пізно цей день настане, коли будуть падати ці завіси, які знову знову зведені навколо Росії і Білорусі, так і доведеться, вони ж нікуди не подінуться. Вони як так само будуть за Харківською областю, за Сумською областю, за Чернігівською областю. Вони всі там будуть. І якимось чином все одно доведеться з ними співіснувати. Я думаю, що єдине, що якісь внутрішні процеси, які будуть відбуватися, вони вже почали відбуватися і будуть тільки набирати обертів, вони змінять а, і саме суспільство російське, і білоруське, в тому числі. Так? А, ну, елементарно можливо, просто потрібно дати зрозуміти всьому світу, що все ми все оцінили. Ми все розуміємо, ми приймаємо свою там вину. Ми вибачаємося, ми виплачуємо е е репарації, таке інше, таке інше. Ну тобто, це ж все буде зважити Поля, так? так, так, так. Німеччина ж е нормально співіснує зараз з усіма у світі, хоча 80 років тому трошки не так все було. Якщо говорити про більше реальні так, те, де ми можемо вже обговорити, що реально бачили. А чи була зараз можливість вже побачити графіку, оформлення і те, як дизайн не просто сцену, а дизайн сцени буде відбуватися Євробачення фіналу, півфіналу? Ну насправді вони ж є в відкритому доступі. Всі ці кадри, так але і... це загальні референси, тобто більш детального чогось немає. Тобто, як це поєднується, грається, як світлом, це все вийде. Ну, насправді ж британці вони майстри великих шоу. У них будь-яка подія, і мені минулого року пощастило побувати на національній телевізійній премії британській, і це масштаби, просто неймовірні. Тобто, це вемблі. Це забитий зал, 10 тисяч людей. Там кожного артиста, кожну зірку британську зустрічають стоячи, всім все подобається, і все це там дуже яскраво. Ну, тобто, вони майстри вечірок, насправді. Вони самі це про це постійно говорять, що британці знаються на вечірках, як ніхто інший. Тут для мене тільки загадка, чому вони тоді Бориса Джонсона вигнали за вечірки. Ну тому що їм самим хотілося, так? От тому, все, все насправді дуже масштабно, все дуже сучасно, технологічно, дуже круто. І найголовніше, що мені подобається в усьому цьому, що не дивлячись ні на що, попри все, вони все одно постійно підкреслюють, що це від імені України. Тобто, от Бр українське паті на Британській хаті, як колись сказав Сем Райдер, так коли оголосили, що він конкурс буде в Британії. От мені дуже подобається це визначення українське паті на Британській хаті. А я чому запитував про ось це вбрання сцени, і взагалі так формат. Чи є можливість зараз його вже обговорювати, якщо хоча б ти бачив його? А, наскільки влучно поєднується українська тематика із великою із Великої Британії? Тому що це зовсім різні культури, але їх треба поєднати. І зрозуміло, коли це наприклад, було в Україні. Ми чітко розуміли, що це тільки український контекст, а тут поєднання двох країн. Ну, я би навіть сказав, що не двох країн, все ж таки, от і гасло і Євробачення, і «United by Music», так воно підкреслює, що тут немає розділення. Там є акценти, звісно, на про Україну, є акценти про Британію, але в цьому акценти про людей, про людей з будь-якої країни, будь-якого кольору шкіри, будь-яких там релігійних, сексуальних вподобань, таке інше. Тобто, це місце вільних людей, щирих людей, які люблять. Люблять музику, люблять одне одного, люблять всі, хто є навкруги. Це, це знову ж таки про цінності Євробачення. І, звісно, ці акценти поєднуються. Ну, тут же знову ж таки, все ж хто що бачить, так? хтось побачить дуже багато цих акцентів. Десь вони явні, десь вони приховані. Комусь їх буде недостатньо. Комусь само собої буде недостатньо, де то, де сьо. Все це буде. Але ну, це ж це, це шоу, і, звісно, просто там, взяти, залучити, наприклад, там, 100 українських артистів і там, 100 британських. А де тоді будуть конкурсанти? Ну є ж багато нюансів. Але ну так тоненько всюди можна щось таке знайти. А, якщо ми говоримо про програму так, і про участь, зокрема, ведучі а, в нас тільки одна ведуча від України. Всі інші ведучі з Британії тут теж багато хто в коментарях вже зазначив, що от вже і певна дискримінація, нерівність дискримінація, чому українських ведучих не порівно із британськими. Але коли згадувати 2022 рік, тоді фінал Євробачення багато хто стримав цю подію у себе в Ютубі, тому що насправді євробачення це більше про Ютуб і про єврофанів. І багато хто із британських коментаторів, неофіційних коментаторів, говорили, що перемогла Британія, а Україні подарували твоє ставлення до такої тези? Е, ну а в, от досі відкрий коментарі під будь-яким постом на, в інстаграмі Євробачення, і всі там згадують шанел з Іспанії, яка свого часу посіла друге місце, і кажуть, що вона справжня переможниця і таке інше. Е, у кожного ж своя правда. Я би не в жодному разі не знецінював би перемогу калоша, тому що все одно вони гідно представили країну. Вони зараз суперпопулярні не тільки у нас. Вони протягом цього року мені здається об'їздили абсолютно всі куточки світу, куди можна зараз їхати. І всюди були аншлаги. У них є колаборації з не тільки з а й зі світовими зірками. Їх радо зустрічає Шварцнегер вдома, так і таке інше. Тобто, це говорить про те, що дійсно вони заслужили на цю перемогу. Звісно, факторів. Які впливають на результат, їх значно більше, ніж просто пісня, ніж просто вокал, оформлення номеру і таке інше. Тобто елементарно настрій Європи так, в цей день, в цей конкретний момент, він теж впливає на фінальний результат. Тому собою, собою що безумовно додаткових балів ми отримали саме за бали солідарності, їх можна назвати. Так? І це нормально, це теж про Євробачення. Тому що Євробачення вже не це не просто вийшли, заспівали, так це сукупність різноманітних факторів, які видають фінальний результат, якщо про калиша пробали зараз, ще поговоримо. А от про калиша в Україні. Вони реально герої після слів, взагалі, так про порятунок Азовсталі, тому що всі чекали цього моменту, що вони все ж таки скажуть, попри правила заборони і все інше. Але потім наступні їхні роботи, і вони отримали критику і про шароварщину, і про все інше. І тут з'являється момент, про який ми часто говоримо, що ми хочемо презентувати українську культуру, але ми настільки звикли її показувати так, як нам диктувала місцями Росія, що ми не знаємо самі а що показати і що буде правильно показати. Твоє бачення зараз шароварщина, чи з'ясовував для себе взагалі, що воно за поняття і що є шароварщина, а що ні? Тому що ну реально багато всього в історії мистецтва українського можна тепер назвати шароварщиною. Можна, можна і ну знову ж таки, якщо там копати глибше, так умовно кажучи. На... Те, що ми звикли, наприклад, коли там ансамбль Вірського виходить, так, це теж не, не справжні козаки. так, Вони так, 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 так. не вдягалися, і таке інше. Тобто тут дуже багато питань а, в усьому. А, але м наш пошук триває це нормально. так, а, І ну, музика ж вона потрібна різна. так, Комусь подобається. Ось таке, комусь ось таке, так? Знову ж таки, дуже багато тих же пісень, які от одразу там в шароваршина, так? Mm -hmm. там на фронті хлопці під них прекрасно знімають, знімають стрес, <світ> знімають супротивників з позицій, таке інше. Тобто їм ок. У кожної пісні завжди знайдеться поцінович. І... Одразу там, вішати е, Тавро, що це Шароварщина, Байрактарщина, різноманітні ось ці поняття. Це дуже-дуже ну, не те, щоб неправильно, це, ну, це нормально. так? Ми ж е, ділимося своїми якимись емоціями, враженнями. Е, знову ж таки, м хай буде більше всього. І коли буде більше всього, буде легше вибрати те, що дійсно якісно, те, що може подобатися. Комусь буде завжди подобатися ось. Така музика, яку більшість буде вважати шароварщиною, і це нормально. Комусь буде подобатися якась там е, вишукана музика, і це буде значно менша кількість людей, ніж тих, кому подобається шароварщина. Це ж процеси, це нормально. Стосовно балів, ми говоримо про те, що так можливо, десь від якихось країн ми отримали компенсаційні бали, але. Якщо говорити про бали, які поставила Україна, минулорічний скандал, коли навіть міністр культури вибачався перед польськими колегами, що ми поставили нуль, ну точніше, журі від України, професійне журі поставило нуль. А твоє бачення все ж таки, попри те, що Євробачення називає себе аполітичним конкурсом. Ми його неправильно трактуємо в результаті чи це все ж таки політичний конкурс, політична гра і роздача балів теж такий політичний е, контекст? Ну давай будемо відверті, де збираються представники більше ніж однієї національності. Залишатися поза політикою неможливо. Звісно, Євробачення зі свого боку. Вони за принципом політики зібрані. Ну, звісно, зі свого боку, європейська мовна спілка, вони намагаються усунути будь-які такі гострі куточки, якісь там такі спірні моменти, щоб, в принципі, не було саме до них претензій. Але голосують люди, дивляться люди, і, звісно, хтось буде, як не крути, проявляти якісь там симпатії. Бали компліментарності вручати, і таке інше. Тобто для цього ж дуже часто змінюються системи оцінювання, так mm -hmm. саме голосування, так свого часу додалося журі, тому що як не крутий, щоб не відбувалося, все одно там Словаччина, Чехія, Греція, Кіпер, так Молдова, Румунія, все таки відбувається. Додали журі саме для того, щоб нівелювати цей фактор. Mm -hmm. І, от насправді, а, всі тоді минулого року накинулися на наше журі. А чомусь всі, я насправді в багатьох інтерв'ю про це розповідав, але це ж вже не цікаво. А, насправді, результати чотирьох чи шести національних журі анулювали угу. за компліментарні бали. Тобто, якби українські журі поставило 12 польщик, як того хотіло українське суспільство, ці бали б теж анулювали. Тому що це бали компліментарності. Вас, професіоналів, зібрали оцінювати не те, що не те, не тих, хто там ближче, так? Угу. а тих, хто кращий, хто там, відповідає критеріям не знаю, вашого оцінювання так і таке інше. Тобто, насправді, ну я погоджуюся, щоб можна там хоча б декілька балів. Але ж ти ж розумієш, навіть якби, якби українське журі дало два бали, угу. було б те ж саме. Не задоволена, тільки 12. А, а чому тоді не британцям 12? А чому тоді не литовцям 12? чи там естонцям, які там всю свою армію майже віддали вже нам ну, не армію зброю? Тобто тут це ось ці подвійні стандарти. це... Цього року не буде впливу попереднього конфлікту від населення, так від українців. Чи не впливатиме це цього року на журі? Це впливає на те, що люди більше не хочуть в журі. <с. <с. І от коли цього року, наприклад, вдіє оприлюднили список, одразу ж почалося: хто ці люди? Ну, це для мене завжди там, це дно. Навіть якщо ти не знаєш, хто ці люди, у тебе є Google. Пошукай. Пошукай перед тим, як писати свій ось цей коментар, так. А, але окей, а, знову ж таки, чому саме цей список? Це з усіх сотень українських митців, діячів культури лише ці сказали: Окей, ми йдемо на цей ризик, розуміючи, що потім нам буде прилітати. Чому ми не дали там 12 балів поля. І прилітати ще не один рік само собою? Тобто люди ставлять під, під ризик свою кар'єру професійну, можливо, навіть своє життя, не в, не в тому плані, що їх там хтось вб'є, але. Діяльність uh -huh. впливає на наше життя. Тобто ці люди не побоялися і сказали: окей. Тобто, якраз такий ось цей безперестанний хейт на здебільшого на рівному місці він підставляє Сам факт існування, так нормальної якості, нормальної кількості тих фахівців, які б могли бути на цьому місці, зокрема серед такого хейту були і коментарі стосовно того, чому Юлія Саніна ведуча шоу, або мовляв, вона до Євробачення такого стосунку великого і немає. Колись була конкурсанткою на нацвідборі і була в членки журі. От і весь зв'язок, а тут ведуча Євробачення. А, цей момент як відбувався? Це був відкритий конкурс, це були візитівки від ведучих, і хтось вибирав. Як відбувався цей процес? А, не знаю наскільки я можу розповідати це. Але були кастинги. Ну і знову ж таки, що значить там має чи немає відношення до конкурсу? Є. За 20 років участі України на Євробаченні там декілька десятків всього артистів, насправді, які безпосередньо дотичні до нього, так? І що тепер тільки от їх переставляти, так? Тобто, як людина може там з'явитися, якщо до цього вона там не була? Так? Ну, тобто, це, там, це як дуже... шукаємо людину з досвідом, але хочемо так відразу, щоб це був молодий спеціаліст ну, так. і ну, вже так. з досвідом. Ну так, ну тобто, це ж ну як? А, Юля була в національному журі. Вона була в нацвідборах людина елементарно може бути закоханою в Євробаченні і вже бути до, до нього дотичною. Так були кастинги, були вони відбувалися в Британії, в Лондоні. Тобто BBC і безпосередньо творці конкурсу. Так вони заочно познайомилися, мабуть, з усіма українськими артистами, які так чи інакше могли б. Підходити на роль ведучого, запросили дуже обмежену кількість людей безпосередньо вже на проби в на BBC в Лондон угу. а, і знову ж таки, це ж не однобока робота. Тобто, в той же час вони проводили такі ж кастинги серед своїх, тому що якщо хтось думає, що це відбувається так. Слухайте, а давайте візьмемо. А, Алішу Діксон. А давайте візьмемо. Власне. Ні, Аліше Діксон приходить і проходить кастинг, як і всі, як і Грем Нортон, приходить і проходить кастинг. Так само і тут. І потім вже спідставляють, як буде відповідати якимось там внутрішнім британським, наприклад, там канонам. Так? Як це буде виглядати в, в цілому? Для європейського глядача. Знову ж таки, там, в 2017 році у творців Євробачення в Києві не було від самого початку думки зробити трьох пацанів ведучими. Просто через декілька місяців кастингів шоу-продюсер склав таку картинку, що серед всіх, кого він побачив, дуже прикольно буде зробити саме ось таке, ось таке тріо. І це було там трошки. Сміливо з одного боку, Але так, це Росіку, розірвало єврофанів, тому що розірвало шаблони, так от. Але з іншого боку, це, це результат дуже тривалої і кропіткої роботи. Так само і тут твоя роль вона визначається в різних прес-релізах по різному. Найчастіше ми кажемо ведучий, так Юлія Саніна і Тімур Мережніченко, ведучі від України. А в деяких прес-релізах, які видає мовник британський, називає кореспондентом. А що це за роль, і що вона передбачає? Насправді так, мабуть. В одне слово, не влізе все, що я роблю, тому що це дійсно її робота кореспондентом для діджитал проєктів європейської мовної спілки, які виходять на різноманітних платформах і в Інстаграмі, і в Тіктоці, на Ютубі. Це ведення церемоній відкриття бірюзової доріжки, з британською колегою, з ліверпульською колегою Сем Квек. Це безпосередня участь в різноманітних Моментах в шоу зараз я поки що не можу їх розкривати. Власне, просто треба дивитися трансляції 9, 11, 13, все побачити. Тобто, ну і плюс коментування безпосередньо на українську аудиторію. Тобто, кореспондент, це лише, мабуть, частина. Того, що я буду робити, і що я роблю вже uh -huh. так, ведучі теж не охоплює все, що я там роблю. Тому тобто... і так багато Тому різних кампла в так, різних так, релізах. А ще є коментарі, які не можу оминути увагою, вони певною мірою, ніби як вибивають з емоційного русла, але все ж має їх поставити, бо скажуть, чого не запитав про це. А в коментарях часто зустрічаю, що от Юлія Саніна стала ведучою Євробачення 2023 коли було Євробачення в Україні Тимур Мірашниченко чомусь у Грінрумі, а не на головній сцені, і от весь час, ніби як якась несправедливість. А ти як це сприймаєш? Як якийсь момент несправедливості? Чи ну бо так? Mm. Ну. Я не можу сказати, що звісно там знаєш, я не хочу на головну сцену. Це буде неправда, звісно. Але знову ж таки, я був на головній сцені, на дитячому Євробаченні двічі. А, я О, і знаєш, так... Людям не вистачає. Люди хочуть. Ну нічого, я не планую нікуди йти. Це ж є там вже певні рекорди Євробачення, які я встановив. Є певні рекорди, які я планую побити або встановити. Так, серед них там рекорд Тері Вогана, британського коментатора, який 30 років коментував у мене тільки 18, так що нікуди я ви що все і знову ж таки, я впевнений, що найближчим часом Україна знову виграє Євробачення, і звісно, я знову буду боротися за право бути ведучим цього конкурсу. Ну, найголовніше це вже буде в Україні. Так. Я взагалі, знаєш, десь всередині душі в мене така велика надія, що творчі зараз. Так раз. І несподівано, другий рік поспіль наступного року вже європейська мовна спілка не відвертиться від того, щоб провести Євробачення в Україні, десь там в глибині душі ця надія є. Але навіть якщо там доведеться почекати декілька років, нічого страшного. А, ну, В цілому, а, знаєш, просто бути причетним до Євробачення вже 18 років, а, це вже величезне досягнення. І знову ж таки, не просто там. Якимось чином бути дотичним, бути дотичним безпосередньо до створення цього шоу це велика, велика радість, честь, відповідальність. Тут все будь-які слова підбираю, Вони всі підходять, так? Тому. Ну нічого страшного в цьому нема. Тобто, це різні етапи. Не ні, нічого не відбувається просто так. Ну філософський підхід. Я абсолютно Філософський підхід. Так я пам'ятаю, як в 2017 році після Євробачення на автопаті ми так перетнулися з Йоно Ласандом, тодішнім виконавчим супервайзером Євробачення. і Я пожартував, що дивись, ну Йоно, я вже дитячий вів, дорослий вів, це робив, це робив. Що наступне кажу, як на пенсію зберешся, то ти телефонуй мені. Але він зателефонував Мартіну Остердалю. <кхи> Тому в принципі я розраховую Мабуть, що років через 15, може там 12, якраз поб'ю рекорд Тарівогана, і нехай там Мартін чи хтось там наступник його телефонує мені. І я заберу Євробачення так під українське крило повністю. <кхи> а творчих багато хто називає так претендентами на перемогу. Ми все ж говоримо жартомачі, то все ж з надією. Але чи є розуміння, що реально... Творчим дадуть можливість виграти, бо всі ж розуміють, що поки що війна триває. Навіть те, що ми маємо зараз всередині країни коментарі, коли це може закінчитися, ніхто не називає чіткої дати. Вибирати знову Україну українських конкурсантів як переможців, ну це певний ризик знову ж для європейської мовної спілки. Чи може бути така історія, що от просто не дадуть виграти? Може. Ну я знаєш, там ніколи в мене немає там прямих доказів. Маніпуляцій, але знову ж таки подейкують, так, так, так. що періодично щось таке трапляється. Я зараз там не хочу називати інших артистів. Є конкретний приклад, далеко ходити не, не потрібно. Росія, яка чітко придбала перемогу. Це отак: от просто от кого не запитай серед журналістів, які акредитовані на Євробаченні, єврофанів. Вони чітко називають навіть суму. В яку обійшлася ця перемога Росії, тобто бути може всяке. Знову ж таки, далеко ходити не потрібно. Давай згадаємо виступ Меловіна, угу. коли він від абсолютно всіх журі не отримав жодного балу. Чому Збіг? Збіг? не, не думаю. думаю, так тому що насправді він зараз є одним з улюблених артистів єврофанів. І це, до речі, так дивно, тому що він зайняв тоді 14, так, місце. Ну, десь там десь. так. І зараз, коли я дивлюся різні шоу, які проводить мовна спілка, і взагалі єврофани, На так руках все щось і так думаю, Думаєш, людина тоді не посіла навіть в десятці місце. А наскільки полюбилась, так, так. так. Ну, єврофани, це в принципі ті люди, які визначають твоє майбутнє, виграв ти Євробачення чи посів там 20-те місце. Якщо ти сподобався їм, тебе будуть все життя носити на руках. От мелові в серденько єврофанів потрапив, так? А от журі дали всі. Тобто, я, я пам'ятаю, що тоді він за глядачами, здається, п'ятий був, а за журі 0 балів. Ну, тобто, це дуже дивна для мене арифметика. А, і, можливо, це знову ж таки. Я там ні на що не натякаю, жодних підтверджень не маю. Просто такі думки вголос: людські так, думки. Та, що все це не просто так. Тобто, звісно. Може бути, може, може бути, а ми розуміємо, що євробачення це все ж таки певні правила попри відкритість любов до всіх і різних, і різноманіття. А ми маємо все ж певні канони. І розуміємо, що якщо говорити про українське телебачення, про українське медіа, то тут канони змінилися за останній рік. Ми можемо говорити. Про ті речі, які ще раніше дозволити собі не могли, тими словами, які дозволити раніше собі не могли за стандартами. Якщо ми говоримо про формат Євробачення, там все дуже чітко, сценарій прописаний чітко, і ті, можливо, хто не знають і не в темі Євробачення, що навіть ті сигнальні версії записані вони є ідентичними з тим, що відбувається в ефірі. Тому чи хочеться інколи. Все ж таки сказати щось більше, ніж дозволено, особливо зараз, в період, коли в Україні війна. Я розумію, що коли відбуватиметься півфінал чи фінал в Україні обстріли не припиняться. От в ці моменти, як бореться професіоналізм, що в мене є сценарій і бажання як кавиш сказати щось. Ну тут треба просто розуміти важливо, як ти це говориш, так тобто, можна сказати, один і той же зміст, так різними словами, і один буде сприйнятий штики, називаємо це так, інший сприймуть стоячи, аплодуючи. В мене є там власний, наприклад, приклад знову ж таки, Національна телевізійна премія в Британії. І, звісно, це ейфорія, це свято. І вони декілька днів просили мене. Хоча б накидати той текст, який я планую сказати зі сцени. Uh -huh. Ну вони ж розуміють, що я можу там видати щось таке, що не буде вписуватися в їхній контекст. Я довго відмовлявся, тому що думаю, ну як це? Я ж тут три дні до вас добирався, у мене там е блекаути, якраз там, і таке інше. У нас там обстрілюють цілодобово, і ви мені не даєте це сказати. Потім думаю, ладно, окей, напишу, я накидав їм декілька речень, і вони суть не змінили. Uh -huh. Вони змінили декілька слів. Тобто, та все, що я хотів сказати, в принципі, я їй сказав, тільки дещо іншими словами. І для мене це було дуже показово, як можна, не змінюючи контексту, змінити просто подачу, і сприйняття буде ще кращим. А, але погодься, якщо говоримо а, в контексті росіян, то зміна деяких слів війну не називати війною, а ета те, що відбувається, то відбувається. Ситуація, так, то це теж так грає роль, але я так розумію, що можна по-різному. Але якщо ми говоримо про фінал Євробачення, півфінал Євробачення, там взагалі якісь зміни сценарію можливі? Ну тобто проговорити щось не так, як вже було заготовано. Mm, ну, це прямий ефір. Тому в будь-якому разі, звісно, може щось піти на та з'їхати на це. Та, можна. Та, та. А, інше питання: чи хочеш ти далі брати участь в Євробаченні, так <світ> і таке інше. А, насправді, а, в 2017 році у нас серед а, нас ведучих був жарт, що. А, Кожен, кожен жарт, який прописаний в сценарії, так він проходить шведську гуморну поліцію. Swedish Humor Police. Тому що шведи, як не крути, там дуже високі позиції, всі займають. І після репетиції, майже після кожної репетиції, хтось приходив, каже: Хлопці, супер! Але, але... <плес> давайте ось тут там, трошечки змінимо. І це насправді дуже можливо може здатися, що це там. Душнілове якесь, так? Mm -hmm. Але з іншого боку, це насправді дуже, дуже серйозна і відповідальна історія. Тому що дивись, в прямому ефірі Євробачення дивляться там під 200 мільйонів людей. Діджитальні перегляди сумарно набирають там, мільярд переглядів, шоу-фіналу, наприклад. Mm -hmm. так? І це люди з абсолютно різних куточків світу, з абсолютно різними цінностями, поглядами і таке інше. І настільки має бути все от прям. І метрика перевірена, щоб не зачепити, не дай Боже, хоч чиїсь почуття. Угу. Тобто, це насправді дуже відповідальна і складна робота, і вона виправдана, чому саме так? Тому ця шліфовка шліфує і, зокрема, ведучих. Так, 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 А, якщо ми говоримо про м, Євробачення, весь час е, Тимур Мерщиченко це євробачення, а це коментатор Євробачення, ведучий Євробачення. Чи не виникає в тебе інколи моменту сказати: та люди, ну господи, ну я ж не тільки коментатор і ведучий Євробачення, чи це м, чудова історія, і ти сприймаєш це як класне досягнення? Мені життя. подобається. Тобто немає того що люди. Ну подумайте ще про щось. Я чому питаю? Тому що для мене нещодавно було відкриття в Тіктоці. Зокрема, побачив невеличкий фрагмент серіалу на каналі СТВ, де ти береш участь в головній ролі. Це була спроба чогось нового, свіжого чи спроба нового амплуа? Що це було? Я просто ж не відмовляюся від роботи будь-якої. Мені телефонують, пропонують. Якщо в мене там виходить по часу, я берусь за абсолютно все. Це мій особистий м -м двигун, можна сказати. Так? Я навпаки, коли в мене там навіть там де там півдня є вільного, я вже не знаю, що робити. Мені здається, що я вже нікому не потрібен. Тобто я не відмовляюся ні від чого. І насправді це далеко не перша моя робота і в кіно, і в серіалах. в Понад 10 десяток кліпів є, в яких я знімався у різних артистів. А, це цікаво. Чому я ти знаєш? Я навіть на всі кастинги ходжу. Навіть якщо я знаю, я впевнений, що я не от заздалегідь розумію, що я там працювати не буду. Мені це не цікаво, у мене на це немає часу. Я на кастинг піду, тому що це вихід зони комфорту, це такий пенділь, який тобі дозволяє рухатися далі. А, знову ж таки, ще раз оцінити свої можливості. Ну і завжди дуже приємно потім сказати, коли тобі телефонують і кажуть, приходьте, а ти кажеш, я не можу я. Не цікаво. Не цікаво потішити себе, чому б ні? Так, і наостанок я розумію, що немає о, взагалі сенсу запитувати про те, хто є фаворитом на цьогорічному Євробаченні, але все ж спробую долю, а, яка країна, хоча б можливо, або хто із конкурсантів цьогоріч ну вразили тим, як в них відбувався фінал і кого вони вибрали? А... У мене була радість взяти участь у фінському нацвідборі, як речник, який оголошує результати. У них там дуже прикольна система, як на Великому Євробаченні. Тобто глядачі голосують це 50%, а журі не фінське, а з різних країн. І так само вмикають. Швеція здається, це теж, так? Вони використовують? А, ну, фіни точно, з приводу шведів я щось не пам'ятаю. Ну, не, mm -hmm. не буду стверджувати. От. <кхем> І я дивився весь ефір. В прямому ефірі, так, і насправді було дуже прикольно, що е, у них дощо інше ставлення так, до цього. У них такий мінімалізм, тобто там не, немає цих купи екранів, купи світла, такий мінімалізм, але при цьому все дуже стильно, все дуже сучасно. Там навіть на тих посткардах, так, які передують виступу, е, там. Всі завжди намагаються щось таке зняти, щоб прям всі сказали. Вау. Ні, вони просто на білому фоні щось там розповідають, і це теж нормально, тому що ти їх по-іншому сприймаєш. Ти вслухаєшся в те, що вони говорять, і не відволікаєшся на ні на що інше. Але насправді, от такий формат, звісно, та Швеція з зі своїм мелоді-фестиваном це для мене. З одного з одного боку, така біль, тому що я мрію, щоб в Україні ми прийшли до того, щоб наші нацвідбори мали такі масштаби, так щоб різні етапи відбувалися в різних містах. Ну тобто, це так круто, це так о, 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 Це додає життя. Так? так, так, так. Тобто, це моя мрія. Я сподіваюся, що рано чи пізно все таки, все таки буде, щоб інтерес до національного відбору він був постійний і не менший ніж до самого Євробачення, так. Не багато країн насправді дуже круто проводять нацвідбори, Більшість, звісно, так Не. треба щось зробити. Давайте Когось так. відправити. Да, когось відправити. І це ж теж, теж нормально. Ну, тобто, ми дуже серйозно ставимося до Євробачення. І мені здається, це правильно, тому що ми країна молода, нам. Багато чого треба довести і самим собі, і іншим, так щоб не було того, що це десь там біля Росії, так щоб всі розуміли, хто така Україна, і щоб Україну пізнавали. так, Нам, нам це конче необхідно, так тому ми так ставимося, і це круто. Результати. Наш рекорд, який сподіваюсь, теж буде триматися дуже довго. Ми єдина країна, яка завжди кваліфікується до фіналу. Ну, хіба країни Великої п'ятірки, які автоматично завжди у фіналі, в фіналі так. можуть похвалитися тим самим, так потрібно все одно продовжувати ось це ставлення тримати, марку свою тримати, тому що от ми нещодавно в щоденниках Євробачення тут у нас на Суспільна культура дуже класно проговорили те, що єврофани вже давно знали, наскільки Україна крута. Зараз знає це весь світ, угу. і от Євробачення знову ж таки, бачиш, було попереду раніше за усіх показало світові справжню Україну. Я сподіваюся, що той мультикультурний проєкт, який зараз є, так як фестиваль напередодні Євробачення, він теж допоможе. Можливо, світові краще пізнати Україну і українську культуру. І знову ж завдяки Євробаченню. Так тому чекатимемо результати. Чекатимемо тебе в ефірі, тому що скупу. Так, Євробачення цього року ми будемо слухати знову разом із тобою. Дякую, що знайшов час. Дякую. Тимур Міршиченко був сьогодні гостем культурного інстинкту на «Суспільна культура.